Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Алекс». Ви дивитесь соціальний проект юридичної швидкої допомоги «Де-юре» з точки зору закону. І ми працюємо у прямому ефірі, тож вже зараз ви можете телефонувати і ставити свої питання. Тема нашої сьогоднішньої програми – «Запоріжгаз. Відключення, коефіцієнти, лічильники». І в нашій студії сьогодні гостя – це представниця ПАТ «Запоріжгаз» Наталія Грінь, прес-секретар. Вітаю. Доброго вечора. Також наш постійний експерт юриспруденції, керівник юридичної фірми Іван Черкашин відповідатиме також на ваші питання. Вітаю вас. Добрий вечір. Прийняти участь у нашій дискусії ви можете за телефонами, які зараз побачите на своїх екранах. Це 061 720 55 63 та 061 720 48 48. Новація, яка приголомшила кілька місяців тому голів ОСББ та мешканців будинків, де не створене відповідне об'єднання, тепер вони мають взяти на баланс газові мережі, які знаходяться у їхніх будинках. Що про це говорить національний регулятор НКРКП? Дивіться. Балансоутримувач відповідає за безпечну експлуатацію трубопроводів на своїх об'єктах. Отже, для того, щоб дотримуватись цих правил, необхідно проходити регулярне технічне обслуговування, регулярний технічний огляд. І за це відповідають власники або ОСББ, або самі мешканці, власники квартир. На сьогодні в тарифах газорозподільних підприємств не передбачено коштів для того, щоб здійснювати такі заходи. Ці заходи здійснюються за кошти власників таких мереж. Отже, або це ОСББ має заключити договір, або в разі, якщо в будинку немає ОСББ, то власники мають заключити договір на технічне обслуговування. Отже, пані Наталю, скажіть, будь ласка, як відбуватиметься процес передачі газового обладнання на баланс мешканцям? Хочу вначале сказать, что «Запоріжгаз» – открытая компания. Мы всегда рады ответить на все ваши вопросы, разъяснить и рассказать все как есть. Значит, процесс такой необходим. Если в доме ОСББ, то два пути. Сначала глава ОСМД подписывает с нами акт размежевания балансовой принадлежности и потом подписывает договор на техническое обслуживание внутридомовой газовой сети. Вот таких вот два документа. На сегодняшний день главы ОСББ говорят о том, что каждый житель квартиры должен подписывать такие документы. Это не так. Вот мы посмотрели сейчас, о чем говорит Оксана Кривенко, глава НКРКУ. Каждый житель квартиры должен подписывать другой документ, договор на обслуживание своего газового оборудования, которое находится непосредственно в квартире. Вот такой документ подписывают они. А общедомовая сеть, это газопроводы от точки размежевания до квартиры, это один договор непосредственно с ОСМД. А що робити у тій ситуації, коли немає ОСББ, не створено? І навіть пані Оксана Кривенко, вона так якось відповіла, що мають мешканці це зробити. Але ж як? Через керуючу компанію? Да, безусловно, подписывает либо власник, либо балансодержатель такие документы. Да, это балансодержатель этого дома и, опять же, договор на обслуживание своего газового оборудования каждый житель отдельно с нами. Тож, ми так почули, що у тарифі більше немає оцієї складової, яка б забезпечувала обслуговування цих мереж. Ее было вылучено? Да. «Запоріжгаз» – тарифная организация. И все деньги, все работы выполняет только на те средства, которые заложены в тарифе регулятором рынка НКРКУ. Поэтому мы не можем ничего дополнительно взять. И это все строго контролируется. Например, если мы там какой-то другой статье где-то сэкономили и взяли, перебросили на что-то, мы не можем делать. Каждая статья четко контролируется. Добре. А скажіть, будь ласка, які потрібні документи і як виглядає процедура
Ну, власне, що мають голови ОСББ надати, окрім заяви? Можливо, це якийсь технічний паспорт повинен бути, ще й щось? Ну, є бланк установлений і акти, і договори. Наші спеціалісти перед підписанням акта виїжджають на місце і обслідують протяженності тих газових сетей, сколько точек ввода, все-все-все нюанси обслідують, це прописується в акті і просто ставиться підпись. Тобто ніяких таких якихось бюрократичних інших нюансів не буде. Абсолютно. Пане Іване, долучайтеся до розмови. Дійсно, закон про ЖКГ, який власне вступає в силу поступово, норми набувають чинності, він все нові і нові для нас такі новації відкриває. Якось прокоментуйте цю ситуацію з юридичної точки зору. Так, дійсно. Закон набуває поступово чинності, навіть норми щодо пені набувають чинності з 1 травня. Що сказати, взагалі це питання фактично почало свій відлік того, що саме мешканці будинку, чи власники, чи якщо створено ОСББ, то об'єднання співвласників, вони є не тільки власниками своїх окремих квартир, а й всього будинку. Це було закріплено в законодавстві ще з моменту відповідного рішення Конституційного суду, який вказав, що законом про приватизацію передбачено, що все, що є в будинку, це є спільна сумісна власність всіх мешканців цих приватизованих квартир, всіх власників. Таким чином, на сьогодні тривалий час ще були поняття балансоутримувачів, це були ЖЕКи, ПРЕЖО, тобто, чи будинки вважалися на балансі там якимось чином міської влади. На сьогодні від цього вже повністю відійшли, і на сьогодні дома, де створені ОСББ, то є співвласники об'єднані, вони вважаються власниками не тільки своїх квартир, а й усього будинку в цілому з усіма інженерними мережами. Ну, тобто, зрозуміло, що і з газовими в тому числі. Так само і будинки, в яких не створено ОСББ. Все одно власники кожної квартири є співвласниками, спільна сумісна власність всі ці мережі інженерні. І якщо в нас чітко вже в законодавстві визначено поняття, хто є власником цих мереж, то зрозуміло, що потрібно врегулювати і питання розподілу відповідальності, розподілу, хто за що відповідає, хто що обслуговує, яким чином. Тому ці питання, скажімо так, цілком прогнозовані, що зараз ми перейшли і в питанні газу до цього моменту. Але зрозуміло, що буде багато питань, складнощів юридичних, особливо з тими будинками, де не створено ОСББ. Ну, розуміємо чому, тому що хоча б для того, щоб якщо мешканці будинку не створили ОСББ, не визначили відповідальну особу, то від мешканців ОСББ ніхто не може підписати. Якщо говорити про керуючу компанію, то керуюча компанія на сьогодні не є балансоутримувачем, згідно законодавства, не є балансоутримувачем. І все одно співвласники повинні якимось чином її уповноважити на те, щоб вона діяла від їх імені для підписання таких договорів. Тому як юрист я прогнозую саме юридичну певну проблему з підписанням цього договору, з підписанням акту саме в будинках, де не створено ОСББ. Пані Наталю, а що ж тоді, якщо люди не візьмуть на баланс, чи маєте право ви постачати газ? Управляючі компанії, вони займаються такою статтею, як «содержання дому». Вот есть еще один документ постановления профильного нашего Министерства топлива и энергетики, который говорит о том, что вот эта услуга, она входит в содержание дома. Поэтому, оплачивая управляющей компании за содержание дома, таким образом уже автоматически должно все распределяться и на газовые сети. И на ці мережі також. Добре, а як повинні обслуговуватися ці мережі? Бо ми всі розуміємо, що газ – це речовина небезпечна, вибухонебезпечна, і в разі якихось витоків чи інших пошкоджень газової труби, тепер що, не телефонувати 104? Чи як працюватиме аварійна служба? Хто, скільки грошей, як це відбуватиметься? Обов'язково дзвоніть 104. Если вы услышали запах газа, звоните 104, наша аварийная служба приезжает, отключает газ и занимается устранением неполадки, диагностикой и далее устранением.
Вот, и потом подключают. То есть все это делается оперативно при наличии вот таких вот документов. Но за нами остается право, если вдруг нет документов, выехать в случае утечки и отключить. А дальше уже урегулировать отношения по договору и потом начинать ремонтировать. Добре. Тож, люди мають право обрати якусь компанію, яка буде обслуговувати не тільки «Запоріжгаз»? Да, безусловно. Вони можуть вибрати таку сервісну компанію. Ринок відкривається, але тільки обслуговування газової сети у себе в квартирі. Тобто, це газове обладнання, яке знаходиться, колонки, печки, шланги, прочі труби, які знаходяться непосредственно в квартирі. Що касається газової сети, яка проходить по дому, то це залишається прерогатива оператора газорозподільної сети, тобто «Запоріжгаз». Дякую. У нас є питання. Добрий вечір. Здравствуйте. Як вас звуть? Мене звуть Людмила. Пані Людмило, питайте. У мене такий питання. Я постійно платила заказ. У меня была такая большая переплата. А потом вот в январе пишется оплата 34 рубля. Ну, как всегда, я платила, но сюда. А уже в лютом мне написано 450 долг за что-то. Я поехала в Горгаз, мне сказали, что раньше было Горгаз, теперь как будет. Я не составила долг. Но, во-первых, я не знала. И, во-вторых, я не думала, что деньги не перейдут. Как мне теперь быть с этим долгом? Куда мне обращаться и вернут ли мне его? Я не знала, что надо писать заявление на другого поставщика. І 450 тобто у вас у попередника була переплата, да. А у Газбуту виник борг, так? Так. І мені 480 рублів переплата була. Вони підтверджують, що у мене була переплата, але гроші пропали. Як так може бути? Дякую за питання. Ну, трошки відійшли від теми, але все ж таки дійсно. Да, я поясню. Когда на момент создания предприятия «Запорожгазбыт» осенью 2015 года у всех людей, у которых образовалась переплата на счетах «Запорожгаза», необходимо было написать заявление о том, чтобы эти деньги перешли на счета «Запорожгазбыта». И такие заявления люди писали. И вот те, кто не сделал этого, прошло 3 года, и данная задолженность «Запорожгаза» была списана по истечению 3 лет. Это вот как раз вот этот период. Поэтому, тобто, к сожалению, пане Іване, з юридичної точки зору, чи можливо повернути ці кошти через 3 роки? 3 роки – це строк позовної давності, який встановлений законодавчо. Тому, якщо навіть на сьогодні за спливом позовної давності абонент звернеться до суду з позовом про повернення цих коштів, і то у разі, якщо юристи «Запоріжгазу» заявлять про застосування строку позовної давності, суд відмовить, бо 3 роки – це є строк позовної давності. І я так розумію, ще друга проблема в тому, що бухгалтерська спливає давність, після якої це списується. Тому ці кошти, швидше за все, бухгалтерія «Запоріжгазу» поставила собі на валовий дохід, ну, тобто урахували кредиторку, так, там воно зарахувалось по податках і списалось з обліку як заборгованість перед населенням. А ви інформували населення, що вони мають? Ну, безусловно, да. От осінню 15-го року, да, і розсилали, по-моєму, навіть в квитанціях було на обороті призив, щоб написати такі заявлення. Тому що, наскільки я пам'ятаю, був договір приєднання, наскільки от я, як споживач блакитного палива, пам'ятаю цю ситуацію, що був договір приєднання, коли були величезні черги і пішли на спрощення процедури, людям сказали, все, не треба нічого приїжджати, ми просто всіх автоматично приєднали, ті самі рахунки, все те саме, спіть собі спокійно, все нормально. Це правовідносини з новим підприємством. Да. А зі старим підприємством, для чого і взагалі, для чого законодавством встановлений цей 3-річний термін? Для того, щоб кожна особа, ну, якось трішки це і спонукати, вирішити свої питання заборгованості. Якщо комусь хтось щось винен, він повинен за 3 роки знайти час з'ясувати це питання. Дякую. Користувачам блакитного палива продовжують нараховувати коефіцієнти на спожиті об'єми природнього газу. Наскільки більшими стали платежі, давайте подивимось. З
1 жовтня 2018 року «Запоріжгаз» застосував до спожитих об'ємів газу додатковий коефіцієнт, збільшивши суми в платіжках від 2 до 5%. Мешканці квартир різниці майже не відчули, бо таке збільшення – це копійки в їх рахунках. А от приватний сектор і ті, хто має газове опалення – побачили різницю одразу. Володимир Катревич вже кілька місяців листується з «Запоріжгазом» з приводу цих коефіцієнтів. Це кошмар, це не то слово. Ніхто не може повлияти на них. Виходить так, що вони не прикасаємо, або я не знаю як. Як уже возмущатися, я не знаю. Тож, вже з жовтня українці отримують платіжки за газ з донарахуваннями. Більшість продовжує сплачувати за фактичним споживанням. А от ті, хто отримує субсидію, таке собі дозволити не може, бо ж коефіцієнти окремо не рахуються, а виставляються в загальному рахунку. І якщо сплачувати без їх урахування, накопичуються борги. Поїхав управління соцзащити поінтересуватися. Вони сказали, буде задолженість більше 340 гривень, ви субсидію не отримаєте. І от за цей коефіцієнт мені вже набіжала сума 783 гривні 5 копійок. Це тільки коефіцієнт. В середньому платіжка в приватному секторі за місяць за рахунок коефіцієнтів дорожчає на 100-200 гривень. Нацрегулятор дослухався до численних звернень. Наразі розпочата широкомасштабна перевірка виконання рішення НКРЕКП щодо заборони операторам газорозподільних мереж здійснювати донарахування обсягів природного газу за приведення до стандартних умов. В ході перевірки буде проведено детальний аналіз фактичного споживання газу населення та виставлені рахунки. У разі виявлених порушень будуть прийняті відповідні санкції, повідомляє голова Нацкомісії з регулювання енергетики Оксана Кривенко на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Отже, повертаємося до нашого ефіру, але перш ніж поставити питання, я хочу повідомити нашим телеглядачам, що на нашій офіційній сторінці у Фейсбук, на офіційній сторінці телеканалу «Алекс» працює зараз прямий ефір нашої передачі. Ви можете її дивитися, ви можете писати, ставити свої питання там, і ми будемо їх зачитувати. Заходьте, доєднуйтесь до нас, будемо онлайн. І перше питання до пані Наталі, будь ласка. Коефіцієнт приведення до стандартних умов. Чому продовжують нараховувати попри заборону НКРЕ? Ну, ми не согласні з таким рішенням НКРЕ, з цим запретом. І вже написали іск в суд. Поэтому будем ждать решения суда, и только после этого, исходя из этого решения суда, будем начислять или не начислять. Пока идет судебный процесс, мы начисляем, потому что считаем, что имеем на это полное право, потому что «Запорожгазбыт» как поставщик газа покупает газ у «Нафтогаза» с приведенных к стандартным условиям и продавать должен в рабочих, и от этого миллионные убытки. Только 340 миллионов ежегодно. Поэтому больше мы не можем терпеть такие убытки. И все, и в договоре на распределение природного газа прописано газ в стандартных условиях, и в кодексе ГРС. То есть везде фигурирует только вот газ природный в сочетании вот с коэффициентами. Нигде рабочих условий нет. И даже Украина и Нафтогаз тоже покупают газ в стандартных условиях. Добре. Тоді в мене уточнююче питання. Чому цей коефіцієнт в Запорізькій області, зокрема, так як і в інших, ніколи не менше за одиницю. Якщо ми говоримо про те, що газ в умовах холоду він трошки зжимається, в умовах тепла розширюється і займає більше об'єм, то влітку у нас буває, вибачте, і 35 градусів тепла, але все одно у нас більше за одиницю. Чому коефіцієнт не зменшується в інший бік? Ну, эти коэффициенты разработало Министерство топлива и энергетики. Это их цифры, это не наши. Вот. Но в одной категории есть меньше единицы. Это где счетчик расположен на улице на расстоянии больше метра от выхода газопровода. Здесь коэффициент в летние месяцы с июня по август 0,99 и в июле 0,98. То есть вот эти люди, у которых так счетчик расположен, летом платят меньше
чим стоїть кубічний метр. Дякуємо. У нас є перше питання з Фейсбуку. До речі, бачимо, що багато людей дивляться. Анжеліка питає, як убрати счетчик газу на домі, установлений без согласия жильців? Мови оригіналу. Скажіть, будь ласка. Ну, ніяк не уберешь, потому что ну, счетчик там, где люди реально были против домовых счетчиков, они не были установлены, просто нам этого не дали сделать. А там, где установили, значит, все-таки основная часть жильцов была за этот счетчик. Это решение регулятора рынка, поэтому мы никак не можем их снимать. Эти адреса числятся как уже с приборами учета, поэтому они будут работать и дальше. Но у жителей есть выход устанавливать индивидуальные счетчики за собственные средства. Еще одна реплика, пише пан Василь. Судиться с Нафтогазом, причем и тут споживачи. Це, пане Іване, може ви включитися? Так, я хочу сказати кілька слів по, скажімо так, по темі коефіцієнтів. Ну, всі ми розуміємо, в будь-якому разі НКРЕКП – це є державний орган, який є регулятором в цьому випадку ринка. Якщо їм, на мій погляд, як юриста, якщо ним прийнято відповідні рішення, навіть якщо Запоріжгаз не згоден, чи газові постачаючі компанії не згодні з цим рішенням, дійсно, вони можуть їх оскаржувати в суді, але питання тут лише до суду, чи зупинити дію цих норм, чи не зупинити. Тому, якщо в цьому випадку є ухвала про забезпечення позову шляхом зупинення оскаржуваних норм, суд може таку ухвалу винести, може не винести, тоді правомірно, що ці норми не вступають в силу і, наприклад, коефіцієнти застосовуються. Якщо ж немає такої норми, тоді, гадаю, що тут можна вважати це неправильним. Це щодо коефіцієнтів. Що ж стосується питання, таке, яке вже набило всім оскоміну, загальнобудинковий лічильник чи лічильник внутрішньоквартирний, тобто у кожного абонента, зрозуміло, що ті будинки, в яких вже встановлений, прийнятий на облік цей загальнобудинковий прилад обліку, його, ну, скажімо так, зняти, ну, і неможливо, і не потрібно. Потрібно вимагати встановлення внутрішньоквартирного приладу обліку. Тобто вони не виключають один одного. Тобто на будинку може бути загальнобудинковий, а ще в кожній квартирі окремий індивідуальний прилад обліку. Тільки позиція НКРЕКП, експерти говорять про те, що якщо на вашому будинку вже встановлений лічильник загальнобудинковий, на нього вже були витрачені кошти, які були закладені у тариф, тож, вибачайте, свій лічильник ставте собі самі за власний кошт. Чи не так? Да, іменно так, Ольга, іменно так. И в тех домах, где уже стоят домовые счетчики, нам регулятор рынка не закладывает в тариф установку индивидуальных. Добре, але якщо особа хоче за власний кошт встановити лічильник індивідуальний, вона може це зробити, і цей лічильник буде прийнятий постачаючу компанію на облік. За власний кошт можна купити собі житло, не багато поверхівці, і поставити там буржуйку і відмовитися від газу взагалі. Бо дуже дорого, дуже є певні свої нюанси. Давайте подивимось наш сюжет щодо лічильників. З 2016 року в тарифі на розподілення газової компанії виділено 2,8 копійки з одного кубометра палива. Та цього недостатньо, щоб забезпечити усі верстви населення лічильниками. Близько 30 тисяч користувачів у багатоквартирних будинках можуть залишитися без комерційного обліку. А це, як запевняють Запоріжгазі, залишить громадян без змоги економити кошти на оплаті за газ. Хоча в цей же час, за словами газовиків, діючі норми споживання не відповідають реальним. На ноябрь 2018 года 1 метр кубический у нас уже цена выросла до 8 гривен 55 копеек. Ну, то есть чувствуете, да, разницу между 78 копейками и 8 гривен 55 копеек. Это цена газа. Вот. Из этой стоимости одного куба мы получаем у себя в тарифе на сегодняшний день только 8%. Грошей немає не тільки на нові лічильники, а й на заміну, повірку або ремонт старих, скаржаться газовики.
практически каждый второй, можно так сказать, счетчик, он уже не пригоден к дальнейшей эксплуатации. И в соответствии с нормативно-правовыми документами ремонт или замену этих счетчиков должны производить за счет газораспределительной компании. На сегодняшний день с такими темпами мы должны приблизительно в год проверять около 50 тысяч счетчиков для того, чтобы не нарушать межперевірочний інтервал. Зараз кажуть, близько 6 тисяч старих лічильників знято, та грошей на ремонт вже 2 місяці немає. Чергові пропозиції до регулятора з проханням збільшити тариф поки що залишаються без відповіді. Тільки на обмінний фонд лічильників потрібно майже 14 мільйонів гривень. Згідно закону, «Запоріжгаз» повинен до 2021 року встановити 100% приборів комерційного обліку блакитного палива. Переходимо до запитань телеглядачів. Вітаємо вас, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка, чи є хтось на зв'язку? Наступний дзвінок, будь ласка. Поки чекаємо з'єднання. Чи є вже з'єднання, чи ще немає? Чекаємо з'єднання. Пані Наталі, як триває програма з обладнання багатоповерхівок лічильниками на сьогоднішній день наразі? Йде активно установка счетчиков индивидуальных в городе. На этот год нам заложили 29 миллионов гривен на установку счетчиков. Это 14 773 штуки. А на сегодняшний день без прибора учета 56 тысяч. Вот, поэтому мы установим эти в этом году 14 773 штуки, ну и будем ждать тарифа на следующий год. И надеемся, мы подаем, регулярно подаем на увеличение стоимости на счетчики денег. Но нам отказывают и вот держат пока сумму вот эту 29 миллионов уже второй год. Дякую. Є питання від телеглядача. Добрый вечер. Алло. Так, алло. Вы в эфире, как вас звуть? Я хотела спросить, в январе было решение Совета Министров за норму потребления газа в колониях счетчиков 3,29. Но Горгаз продолжает выставлять человека 5,39. На каком основании? Дякуємо за питання. Норма действует 3,28, а 5,39, согласно постановлению 147 от 27 февраля этого года, это граничная норма. Это норма, где нет централизованного горячего водоснабжения. Видимо, у человека вот такая ситуация. Установлена колонка, наверное, или что-то еще, и почему нет воды горячей, или отказались, может быть, от горячей воды. Вот тогда такая норма действует. Пан Иван, у вас есть певна судова практика с норм? Є певна, ну скажімо, щодо норм, це практика в масштабах всієї країни. Всі ми знаємо, що була дуже довга така епопея, коли постанова Кабінету Міністрів було норми зменшено, це було оскаржено, кілька років тривав судовий процес, потім Верховний суд поставив крапку в цьому питанні, норми знову повернулися збільшені, газопостачаючі компанії донарахували разово всім по новим збільшеним нормам, але Кабінет Міністрів не розгубився і прийняв знову нові норми. Тому така певна, скажімо, не знаю, війна, боротьба, чи вона показова, чи вона реальна між газопостачаючими організаціями та між Кабінетом Міністрів, який ці норми встановлює. Є така боротьба. Це все круто, але люди, в принципі, страждають. Люди страждають. Ну, як правило, як ми бачимо, Кабінет Міністрів намагається постійно стати на бік споживачів. Тобто зменшити, бо ми розуміємо, що кожна постачаюча компанія хоче отримати більше коштів, тобто поставити як на умова більші норми. Що стосується моєї особистої судової практики, то дійсно є певні рішення, але вони більше позитивні для споживачів, але вони стосуються тих будинків в Запоріжжі, в яких було застосовувалась норма 9,8, здається, кубометрів. Це по тих будинках, де люди відмовились від встановлення загальнобудинкового
приладу обліку. І у зв'язку з такою відмовою, згідно кодексу газорозподільчих мереж, було нараховано людям цю велику дуже норму, майже 10 кубометрів на людину. І є судові позови, в яких люди оскаржували це, доводили, що вони відмовлялися не від встановлення приладу обліку взагалі, а лише від загальнобудинкового, але вимагали внутрішньоквартирний. І є позитивна з цього приводу практика, коли зобов'язують «Запоріжгаз» та газопостачаючі інші організації здійснювати перерахунок. Дякуємо. Є питання від телеглядачів. Вітаю. Ви в ефірі. Алло. Говоріть з нами. Алло, добрий вечір. Як вас звуть? Мене зовут Галина. Пані Галина, питайте. У мене такий питання. Я в 2007 году установила счетчик по коммерческим ценам. І пользуюсь їм з 2007 года. Почему же сейчас в тарифе сидит бесплатная установка счетчиков населению Украины? Почему я повторно оплачиваю? Да, это пусть будут копейки, но ведь пресс-секретарь говорит, что они добиваются, чтобы повысили цену на установку бесплатных счетчиков. Так почему мы, те, кто установил счетчики за свой счет, должны оплачивать повторно? Или я чего-то не понимаю? Дякую за питання. Ми просимо не тариф підняти на газ, а составляющую нашу в тарифі і плюс составляющую на счетчики. Тобто ми просимо більше виділити денег нам на счетчики, ні в якому разі не міняє стоїмость газу. Просто составляющую ее. Те люди, которые уже установили за собственные средства счетчики, им не предусмотрена установка бесплатно. И, больше того, им даже не предбачено кошти повернути, насколько я знаю. Есть в этих изменениях в закон, которые вступили в силу в конце января 2018 года, там есть пункт, что возможна компенсация. Однако пока это... И, между прочим, нет, это не касается 2007 год, это касается только людей, которые установили счетчики после января 2018 года, то есть с момента вступления в силу вот этих изменений. Поэтому ни в коей мере не касается. И данные люди не выплачивают в тарифе за газ счетчики за кого-то другого, потому что это настолько копеечная сумма, и она распределяется вот четко на тех людей, оставшихся без счетчиков. А тариф на газ, он же общий, он установлений для всіх. Поэтому ніхто ні за кого не оплачивает. Є питання у Фейсбуці. Питає Тетяна Федорова. Новокузнецька, 12 будинок. Мовою оригінала. За місяць домовий счетчик накрутив 625 кубов. Якщо вичесть 100 кубов, жильці з індивідуальними счетчиками, остається 525. Поділили на кількість зареєстрованих, у яких нет счетчиков. Таких 100 чоловік. Получається 5,25 кубов газа на чоловіка. В платежці 7 кубов. Обратились в центр надання послуг на Святого Николая, нічим не змогли допомогти. Куда, откуда взялась цифра 7, куди обратиться? Я записала этот адрес, это видно какой-то частный случай, нужно смотреть в нашей базе. Розрахунки, так, по цьому будинку? Да, поэтому у нас есть тоже страничка в Фейсбуке «ПАО «Запорожгаз», и пусть этот человек свяжется с нами, напишет в личку, и мы ему ответим по этому адресу. Добре, у нас є багато дзвінків, тема дуже актуальна. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звуть? Григорій. Будь ласка, пане Юрію, питайте. Питайте, пане Юрію. Алло, алло. Так. Так, так, давайте, питайте, ставте питання. Я живу по вулиці Круговій. І у нас відключили газ в частному секторі. І вже 7 днів не можуть підключити. Їздив я в Горгаз. Там направили меня на второй участок. Поехали туда, там сказали, что они этим делом не занимаются. И сделали все уже... Скажут, круговая. Какая адреса? Адреса? Круговая 14, 10, 12, 16, 8. Зрозуміло, вулиця, так? Да. Добре, можливо, там є якісь певні проблеми. Там проводились ремонтные работы, там была утечка и подземный, и надземный газопровод, поэтому там серьезный ремонт, ожидайте, вам подключат газ в ближайшее время.
Добре, тобто вже роботи не ведуться. Пане Іване, долучайтеся до розмови. Власне, дійсно, загальнобудинковий лічильник та прилад обліку квартирний. Вони себе не виключають один одного. Так, вони не виключають навіть у цьому останньому питанні, яке нам по вулиці Святого Новокузнецької задавали. Так, вказано було, що є певна кількість мешканців, які мають лічильники індивідуальні, і ця їх постачання відліковується, відмінусовується від загальнобудинкового приладу обліку. Тобто вони дійсно не виключають це, вони приймаються в загальному розрахунку. Пані Наталя, вони і той лічильник є комерційними узлами учета, да. Естественно, что общие показатели общедомового отминусовываются индивидуально и потом распределяются по количеству прописанных людей. Дякуємо. Є питання від телеглядача. Вітаю вас. Добрий вечір. Як до вас звертатись? Мене звати Павло Іванович. Павло Іванович, питайте. Наш дом ОСББ, Вісьбут. Значит, пришли платежки последние, коэффициент в подъезде, у меня несколько вопросов. Значит, первый вопрос, вот коэффициенты в одном подъезде разные. В одной квартире 1,04, в другой 1,03. И вот так вот по подъездам разные коэффициенты в разных квартирах. Это как можно понять этот вопрос? Это один вопрос. Второй вопрос. Вы хотите спихнуть на нас эти трубы, которые висят вокруг нашего дома, которые не обслуживало Горгаз, не менялись краны, никаких профилактических работ не проводилось за 20 лет. Теперь вы спихиваете на нас. Хорошо. Тогда такой вопрос. Вы получаете деньги за транспортировку по трубам. Если эти трубы передадут нам, тогда платите нам за транспортировку своего газа к нашим газовым приборам. Это логично? Логично. Вот я это. Или у вас постоянно повышают цены? А эти цены, что... Дякуємо за питання. Мало часу залишається. Пані Наталя, я отвечу быстро. Насчет разных коэффициентов в одном доме такого быть не должно. Коэффициенты едины в многоэтажках, ну, по крайней мере, в доме не разнятся. Что касается обслуживания, мы обслуживали регулярно. У нас закладываются в деньги, закладывались, когда на обслуживание газовых сетей. Мы меняли краны по необходимости. Если была утечка, мы меняли. Вот, поэтому сети в нормальном состоянии, газовые, не нужно ничего бояться. А еще скажу, кстати, о стоимости. Это стоит от 50 до 60 гривен в год с каждой квартиры. Вот примерно вот такая. Обслуживание внутрішньобудинкових мереж у ПАД «Запоріжгаз». Да. А вот внутри дома. А будете сплачивать людям за транспортирование? Ну, это украинское законодательство, да. Тут такая, оператор газораспределительных сетей, он обеспечивает транспортировку 24 часа в сутки. Если мы там ночью встанем, включим плиту, то пойдет газ. Вот этим мы занимаемся, безопасной транспортировкой газа. Это украинское законодательство. Поэтому мы его придерживаемся, и данное законодательство не предусматривает каких-либо оплат людям, потому что это надо штат сотрудников иметь, чтобы следить и обслуживать эту трубу. Ну, хочу сказати тільки, що є поняття, що власник несе тягар утримання майна. Це теж норма цивільного кодексу. Тому, якщо ми вже прийняли тот факт, що мешканці будинку є власниками, співвласниками, в тому числі інженерних мереж, то зрозуміло, що на них все-таки лежить відповідальність за обслуговування. А що стосується оплати за транзит, ну, ми ж розуміємо, на сам кінець, кому потрібен газ? Тобто кожен абонент хоче, щоб до нього, до оселі, зайшло газопостачання. Тому за цими внутрішньобудинковими мережами, за їх власністю, цей газ і транспортується внутрі будинку. Дякуємо. Ми дякуємо нашим експертам. На жаль, час вичерпано. Ми дякуємо телеглядачам за ваші питання. Ми дякуємо нашим телеглядачам, які дивилися нас у мережі Facebook, за ваші питання. Ми побачимося з вами за тиждень. Нехай закон завжди буде на вашому боці. We'll be right back.